Поки пани чубляться у простих людей, лоби тріщать. Цей вислів доволі влучно ілюструє проблему зупинки підприємства «Рівний Азот». За словами депутата Рівнеради Олександра Лащука, місцеві обранці вже неодноразово звертались до уряду з вимогою стабілізації ситуації та недопущення зупинки азоту. Проте їх там не чують. Тому цього разу депутати вирішили звернутись до представників обласної влади, нардепів та громадських активістів, що так чи інакше мають відношення до проурядової партії, аби ті зі своєї сторони донесли до Арсенія Яценюка вимогу рівнян забезпечити безперебійну роботу «Рівне Азоту». Ми знаємо, що вам не байдуже настрої рівнян. Ми знаємо, що вас усіх цікавить ситуація в області, особливо бурштинова тематика. Закликаємо вас, панове Кирило, Вознюк та Якимець, присмирити апетити свого лідера, звернутися до Арсенія Яценюка особисто з відкритим листом, де ще раз висловити йому свою відданість та підтримку. Але закликати не нищити ПАТ «Рівний Азот» та життя тисяч рівнян, яких ви та ваш лідер свідомо завів в оману. Вимагаємо забезпечити роботу підприємства з метою уникнення соціальних, економічних та екологічних проблем у Рівному. Після гучної політичної заяви в сесійній залі почали відкрито говорити про те, що ситуація довкола «Рівного Азоту» створена штучно. Прочитайте заяву Якимця, який кличе, давайте сядемо за стіл перемовин. З ким? З ним? Хто хоче дерибанити азот? Прочитайте заяву і ви бачите, що вони хочуть дерибанити і кличуть за стіл перемовин з ними роздерибанити те, що належить нам з вами місту. Все місто будувало. А тепер, видите ли, вони своїм прем'єр-міністром хочуть подерибанити. Заводи дійсно зупиняли його керівники. Щоправда, лише для того, щоб уникнути екологічної катастрофи, пояснив головний інженер підприємства депутатам. 20 травня «Рівнеазот» отримує від газовиків повідомлення про припинення газопостачання. У зв'язку з недостатнім ресурсом природного газу, а достатність природного газу в ресурсах на 4 місяці, пропонуємо вам до 10 години 25 самостійно припинити газопостачання, це фоцеграма, перекрити вхідну арматуру і підготувати її до пломбування нашими представниками. В разі невиконання цієї вимоги транспортування вашому підприємству буде припинено з 10 годин 25 числа в примусовому порядку. Далі, з метою запобігання аваріям, травматизму, пошкодження обладнання, негативного впливу на навколишнє середовище, до настання зазначеного повідомлення строку, припинення газопостачання, ви зобов'язані вжити необхідних заходів для підготовки газозабезпечення обладнання до такого припинення. І 25 числа з 10 години почали понижати тиск, який міг привести до аварійної ситуації і до екологічної катастрофи. Тому у нас абсолютно ніякого не було виходу, як зупинити підприємство. Якщо підприємство найближчим часом не запрацює, аграріям восени не вистачить добрів українського виробництва. А очисні споруди підприємства, які очищають ще істоки частини міста з настанням холодів, зупиняться, пояснив виробничник. Міський голова в свою чергу зазначив, що нині від Арсенія Яценюка та його представників, що втягнули тисячі рівнян у свій конфлікт з Фірташем, потрібно вимагати негайного вирішення ситуації. Якщо вони вирішили, щось там, якісь у них є проблеми з Фірташем, ви розробіть план на цей період, поки ви будете розбиратись з Фірташем, а нам зробіть, щоб працював азот. Нам зробіть, ми вимагаємо, уряд зобов'язаний нам зробити, щоб працював азот. Розробіть якусь схему на цей період, поки ви будете його націоналізувати чи щось, ну щоб азот не зупинявся. І це завдання уряду, бо в будь-якій країні, якби зупинилось таке підприємство, уряд би пішов у відставку. Звернення до керівників держави та лідерів політичної сили, пов'язаної з прем'єром, депутати прийняли. Щоправда, з другої спроби, змінивши її перший варіант тексту і залишивши за собою право вдаватись до активних дій по захисту рівня азоту, якщо підприємство не запрацює до 1 липня. Дмитро Леонтіюк та Володимир Захаров. Новини Рівного.